Роботі сьогодні віддалена прив'язка панелі приладів, це МФА плюс на джету МК6. Бачимо, це звичайна МФА без датчику температури двигуна, і панелька вже вийшла з ладу. Вона пише постійно помилку, але ще якось заводила автомобіль. Тому клієнт вирішив не чекати, коли його автомобіль стане кирпичем. Звернувся до нас, ми замінимо йому МФА плюс, ось таку встановимо. Перенісли пробіг повністю, тепер у нас новенька панелька буде ще зі шкалами. Це гарні шкали, український виробник, я посилання на них залишу, це Пандора. Панельки у нас є в наявності, як бачимо, вони почти майже новенькі. Все відполіровано, ми даємо гарантію на свої панелі. Також, якщо у вас Passat дорестайл і у вас стоїть звичайно не МФА+, можемо встановити вже в новому корпусі. Ось такі у нас теж є панелі. Тому потрібна заміна шкал, прив'язка панелі МФА+, пишіть нам директ. Також, якщо у вас джета з маленьким екранчиком, взагалі урізаним, не отаким, тут, як бачимо, у нас великий екран, можемо вам встановити або з рестайла, або вже МФА+, повноцінно з датчиком температури двигуна. Якщо у вас двигун 1.8, то буде ще відображатись температура масла. Якщо ви знаходитесь в іншому місті і хочете замінити панель, можна відправити нову пошту, все зробимо. І якщо у вас ось такий старенький ключик, приїхав з Америки з авто з одним ключем, можемо вам зробити додатковий, вже в новому корпусі, ось такий гарненький в дизайні такому. Або сервісний зробити, буде чіпом імобілайзера, він буде заводити автомобіль і зробимо лезо. Також на даному ключі можна замінити корпус, буде новенький, гарненький. Якщо у вас ключ ось такого старого образця, ми можемо перепакувати його ось такий вже новий дизайн і буде все повноцінно працювати. Також після встановлення шкал ми обов'язково перевіряємо кожну стрілку, проводимо тест, і вона повинна відпрацьовувати не на гласі, і вона виставляється, а програмно. Показники виставляємо по заводу. Тому, якщо вам потрібна заміна шкал, ви можете до нас звернутися, вислати панель, ми вам її замінимо віддалено. Як бачимо, стрілочка кожна у нас проганяється і перевіряється, як вона виставлена по заводу.